Удар по голові, кілька по тулубу, ранок понеділка для голови ОСББ Керченський Ужгород виявився фатальним. Олександр Нікітчук намагався завадити проникнути до електрощитової багатоповерхівки стороннім особам, адже сам викликав фахівців для вирішення проблеми із вибиванням світла у будинку. І це були не представники енергомережі. Почав виломувати замок, двері, щось там ламати. Я йому сказав, що це майно ОСББ, таким чином не можна діяти, але не взламавши замок, він накинувся на мене з кулаками. Викликали поліцію, зафіксували напад. Наразі порушено кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясували особу нападника. Ним виявився директор ТОВ «Наш Добробут». Ніхто його не бив. Я предотвращав незаконні дії. Він заблокував доступ до місцям общого пользування. Мова про підвальні приміщення, де в гуртках займалися діти, що належало співвласникам ОСББ згідно з технічним паспортом. У 2019 році очільник департаменту міського господарства всупереч закону зареєстрував у власність Ужгородської міської ради, що мешканці будинку оскаржили у суді. Незаконно зареєстровані за міською радою, щоб в подальшому їх перепродати. Ну, як потім з'ясувалося, одній особі, для якої це все і готувалося. Ми зараз судимося за них. Це при Андрієві були вони відчужені у нас, і відбувається суд. В лютому місяці цього року був накладений арешт. Мер вже неодноразово обіцяв, що він допоможе, вони це вирішать, тому що, да, дійсно, там проходять комунікації, спільного користування страждають всі люди, але до сих пір ситуація не здвинулася взагалі з мертвої точки. Це називається, коротким словом, безпреділ, корупційні схеми мерії, депутатів і Афанасьєва. Люди обурені. Попри судову тяганину, арешт майна, орендар продовжує завозити будматеріали у приміщення, проводити ремонтні роботи. Зафіксовані фотофакти долучили до справи, сподіваються на верховенство права, а діти – на відновлення роботи гуртків. Хотіла і ходила тут раніше, проводився майстер-клас по виробленню фігурок із дерева. Вони вирізали, ми розмальовували. Це було дуже круто, тому що дітям, взагалі, якщо зараз на дистанційне навчання, такі зроблять уроки і на вулицю не вийде, тому що коронавірус. А так, якщо б було якесь приміщення, то всі б були в масках і чим би вони займалися.